25 жовтня 2017 року від ФОП «Чернилевська» Тетяна Геннадівна направила звернення: «Прошу надати залу театру для проведення вистави Анна Кареніна при участі Ольги Сумської». Та в інтернет-мережі тему обговорюють уже тиждень. Саме стільки в обласному Муздрамтеатрі відмовляли прокоментувати ситуацію. Нині, кажуть, чекали на відповідний офіційний документ звернення. Ми направили відповідь з проханням надіслати нам перелік всіх акторів, так як це не є якийсь відомий український театр, на який посилаються у всіх коментарях Фейсбук і інші інтернет-видання. Це театр «Антерприза», так як ми розуміємо, і нам хотілося б знати, які актори будуть задіяні. Таку вимогу пояснює забороною Хмельницької обласної ради. Є рішення Хмельницької обласної ради про заборону участі акторів і запрошення акторів, які гастролювали чи перебували на території Російської Федерації, на території окупованої Криму. Тому ми маємо мати цей перелік для того, щоб звірити і мати достовірні дані. Таке звернення депутатів обласної ради про заборону на Хмельниччині гастролей осіб, котрі публічно підтримують агресію Росії, розміщене на офіційному сайті. І те, що вистава російською мовою, тут ні до чого, каже Галина Шпулак. З приводу того, що театр забороняє показ вистави, чи з приводу російської мови, це є вони безпідставні, я вважаю, і роздуті для ажіотажу навколо цієї вистави, і для того, щоб підняти піар і інтерес до даної вистави. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.